Щороку восени Україна переходить на зимовий час. Кожна така зміна дається багатьом людям дуже важко. Найважче перелаштуватися в такий період, розповідають лікарі, дітям та людям похилого віку. Враховуючи, що ми за тиждень переходимо на зимовий час, то це для нас добре, тому що на цей час легше перейти, ніж, наприклад, на літній. Бо ми будемо вранці мати годину додаткового сну, то для дітей це дуже добре. Ну і для дорослих, я думаю, так само. Більше і клінічно, як ми можемо це бачити, хтось це переносить абсолютно спокійно, безсимптомно, але деякі дітки можуть мати швидку втомлюваність, підвищену дратівливість, може бути якісь капризи, можуть увечері взагалі там або швидше лягати, або навпаки якісь ознаки безсоння. Для того, аби ви та ваша малеча легше перенесли та адаптувалися до переходу на зимовий час, почніть підготовку до цього періоду завчасно. Медичні працівники дають кілька простих порад. За тиждень, умовно достатньо за тиждень, за 8-10 днів ми можемо просто дитину в день починати вкладати трошки на кожного дня поступово на 15 хвилин раніше. Ввечері так само ми можемо навпаки подовжити на 15 хвилин трошки довше. Більше ввечері уникати якихось дуже сильного яскравого світла, уникати якихось емоційних ігор або там якихось танців, або більш такі якісь спокійливі види діяльності. Восени переведення годинників найчастіше сприймається організмом трішки легше, адже з'являється можливість на одну годину довше поспати. Однак адаптуватися під новий час все ж доведеться. Ми теж так маємо, як тільки починає темніти, закриваємо штори, щоб не було у нас такого дуже-дуже світла, щоб організм дитини поступово адаптувався до тої темноти. І так само, як зранку прокидаємося, вже буде світло, бо година назад, і якомога швидше відкривати штори, щоб теж дитина адаптувалася до того світла. Все індивідуально, але дитині, мені здається, легше адаптуватися до того всього. Дорослим, напевно, більше там стареньким, або людям похилого віку, або людям, у яких є якісь хронічні захворювання, особливо серцево-судинні, тому їм важче. Закарпатці до переведення стрілок годинника ставляться по-різному. Я би казала, що не треба. Не треба? А чому? Та так, бо як і прийду, думаю, то десь темно і нічого зробити вдома. На цей час би добре перевести. Це зимній час, та аби такий залишав, аби не переводили на літній. На зимній не буде, бо то дітям, звісно, в школу треба йти. А дітки маленькі відчувають? Ні, малі ні. Але як встають ночі, так і днем їм одно. А чого все одно перестраювати? Не стоїш на одно, потім на інше. І я думаю, що не починає, бо вона в школу ходить після обіду. Сезонне переведення годинників, за словами лікарів, може негативно впливати на самопочуття, адже змінює біологічні ритми людини. Саме тому готуватися до переходу на зимовий час потрібно заздалегідь, оскільки на адаптацію до нового часу людині необхідно майже півтора місяці.